No, yeah, this is just for personal thing. It's just for fun. Це для себе, задля розваги. Ти можеш запросити друзів, покатати їх, випити. Ти взагалі можеш попливти куди завгодно з цим човном. Ти можеш піти до моря, до річки, поплавати по всім каналам. В мене є велосипед, човен і ще машина. Часом авто потрібно для роботи. Я мав доправити моїх друзів на екскурсію, а зараз я маю йти до дочки. Сьогодні вечірка з нагоди дня народження. За 2 години я маю забрати своїх друзів назад. Було б непогано брати гроші за перевезення човном, до того ж гроші мені потрібні. Наступного року можна запустити такий бізнес, облаштувати тут барбекю, організувати якусь їжу і все буде весело.